Вітаю вас, друзі! Сьогоднішня ніч була важкою для України, як і минула, як і позаминула, тому що росіяни знову здійснили масовану повітряну атаку проти нашої країни. Застосовували вони, як завжди, ракети і ще безпілотники. Багато шахедів били по цивільних об'єктах. На жаль, у Одесі є загиблі та поранені. Одне із влучань було на території пологового будинку, а також постраждала наша столиця. По Києву також було завдано ударів і серед іншого росіяни поцілили по житловій забудові. І ви не подумайте, що це випадковість, що вони насправді хотіли атакувати якийсь інший об'єкт, а прилетіло у житловий будинок. Ні, друзі, це не випадковість. Це цілеспрямована російська тактика терору. Вони не змогли Україну перемогти на полі бою, не змогли нас завоювати. Вже он пішов 4-й рік повномасштабної війни, і саме тому вони намагаються посіяти серед українців страх і зневіру для того, щоб зламати наш з вами громадянський супротив. І ще, якщо раптом ви досі послуговуєтеся російською мовою чи, не дай Боже, любите російську культуру, забудьте про це, тому що росіяни приурочили цю атаку до Дня Пушкіна. Сегодня же это Пушкинский день, кстати говоря, друзья. Да, День русского языка, да? Пушкинский день. Пушкинский день, да? Да, Пушкинский день. Мне кажется, это вообще подходящий день для массированного удара по Україні. Я не знаю, які ще мають бути аргументи для того, щоб відмовитися від усього, абсолютно усього російського. Та менше з тим. Ми сьогодні будемо із вами говорити про інше. Поговоримо про дронову протиповітряну оборону, її перспективи та стан розвитку станом на сьогодні. Але спершу закликаю вас, як завжди, закинути на дрони камікадзе для українського війська. Фронт потребує вашої допомоги. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео, і якщо ви дивитеся це відео, але не підписані, то не треба так робити. Підпишіться, натисніть лайк і залиште будь-який коментар. Отож, друзі, по збиттю шахедів у нас є декілька проблем, і частину із них ми здатні вирішити. Почнемо із тієї, яку вирішити найскладніше. Це дефіцит зенітних ракет. Не секрет, що нам бракує засобів протиповітряної оборони, і ще й Сполучені Штати Америки, як стало відомо нещодавно, передали ті ракети, які мали йти до нас для боротьби саме проти шахедів, на Близький Схід. У зв'язку із тим, що є дефіцит зенітних ракет, більшу частину шахедів або давлять засоби радіоелектронної боротьби, або по них працюють мобільні вогневі групи. І з чим працюють мобільні вогневі групи? Переважно вони мають на озброєнні кулемети і інколи мобільні зенітні установки. Але росіяни протягом останніх місяців значно збільшили висоту, на якій летять шахеди, і тому діставати їх зі стрілецької зброї чи навіть із зенітних установок стало набагато складніше і майже неможливо в окремих випадках. Тому нам із вами варто поговорити про дронову протиповітряну оборону. Це коли одні безпілотники збивають інші безпілотники. І маю сказати, що Україна у цьому напрямку досить далеко пішла у питанні боротьби проти російських розвідувальних безпілотників і таких дронів камікадзе, як Ланцет або Молнія. Наші воїни збили вже тисячі російських розвідувальних безпілотників за допомогою зенітних FPV-перехоплювачів. Подекуди наші воїни примудряються збивати російські безпілотники навіть безконтактно. Не питайте, як саме це відбувається, але головне, що є результат. Дрон-перехоплювач потім повертається цілий, а російський БПЛА падає. Ключове питання, чи можна оцей досвід боротьби проти розвідувальних безпілотників масштабувати до того, щоб ми почали набагато частіше збивати російські шахеди. І я одразу скажу так, але, звісно, тут є декілька нюансів. Значна частина російських розвідувальних безпілотників працює вздовж лінії бойового зіткнення, де у нас є вже багато операторів, які навчилися їх збивати. А якщо казати про шахеди, то вони якраз не працюють на лінії бойового зіткнення, інколи вони можуть її просто пролітати по маршруту. Вони працюють переважно у тилу, у наших тилових районах, а там набагато менше операторів FPV. Утім, усе одно наші воїни збивали вже і шахеди за допомогою спеціалізованих, більш швидкісних зенітних FPV-перехоплювачів. Я ці відео публікував, і навіть нещодавно у нас із вами був великий збір, у рамках якого ми дозакупимо 1500 зенітних FPV і ще 395 перехоплювачів шахедів. Ми, коли той збір запустили, у вас могло виникнути питання, чому ми купуємо тільки 395 перехоплювачів шахедів, а, скажімо, не 1000 або не 2000.
Тому що у нас є проблема із дефіцитом операторів, які у тилових районах могли би збивати шахеди за допомогою FPV. Тому що на лінії бойового зіткнення подібна робота вже налаштована дуже активно, а от у нашому тилу є надзвичайно серйозні проблеми із цим. Я маю пояснити, наша команда почала працювати над рішенням для збиття російських, зокрема розвідувальних безпілотників, десь уже, напевно, 2 роки тому. 2 роки, як я ходжу і розповідаю про величезні перспективи FPV у якості перехоплювачів повітряних цілей. Але за цей час у нашому тилу мобільні вогневі групи майже не проходили підготовку для того, щоб почати працювати із FPV. І ситуація склалася така, що зенітні FPV-перехоплювачі шахедів є, а от кому працювати – це ще велике питання. Тому ми цей збір і робили на 395 перехоплювачів шахедів, щоб охопити зараз якомога більшу кількість нових підрозділів, їх навчити і почати вибудовувати інфраструктуру. Але цією інфраструктурою мала би займатися передусім наша держава. Натомість наші мобільні вогневі групи і далі їздять із кулеметами, і дуже мало хто із них пройшов навчання із FPV. Якщо і проходили, то у більшості випадків це відбувалося за власної ініціативи наших воїнів, які перебувають у мобільних вогневих групах. І станом на сьогодні досі не розпочалася системна робота над тим, аби формувати мобільні FPV-розрахунки, які будуть перехоплювати російські шахеди. Ми будемо це виправляти своїми зусиллями, але тільки наших зусиль недостатньо у масштабах цілої країни. Має включатися знову ж таки держава. Держава має почати робити це системно. І хоча б місцеві адміністрації повинні у цей процес також включитися. Хоча це не те, щоби на 100% їхня компетенція, але я закликаю місцеві адміністрації викликати до себе представників протиповітряної оборони, а саме повітряних сил, сухопутних військ, і з ними координувати, співпрацю налагоджувати і відправляти операторів мобільних вогневих груп на навчання на FPV, тому що за цим майбутнє, тому що дрони будуть тільки, на майбутнє ставати кращими. Як російські шахеди, на жаль, так, власне, і дрони-перехоплювачі. Перспектива величезна, і ми не маємо права втрачати час, бо коли ми втрачаємо час, то ми втрачаємо людей, людські життя. Маю відзначити, що деякі місцеві адміністрації вже працюють у цьому напрямку, і з ними є контакти із представником однієї з місцевих обласних адміністрацій. Я вже вранці сьогодні спілкувався, домовилися співпрацювати із ними надалі, але усе одно, якщо казати про систему, наприклад, повітряних сил, то там прогресу майже не видно. Я переконаний, що рано чи пізно позитивні зміни настануть, але часу у нас, знову ж таки, немає. Ми маємо робити зараз цю роботу набагато швидше. Я закликаю вас, а вже ж задонатити на Русоріз, аби ми також продовжували купувати, у тому числі і зенітні FPV. Ми або змінимося, або загинемо. І на продовження теми протиповітряної оборони я маю прокоментувати прекрасну, чудову новину, яка учора стала публічною, але насправді про неї було відомо трошки раніше. Ізраїль передав Україні системи, навіть не систему, а системи Петріот, і про це повідомив посол Ізраїля в Україні. Є, наприклад, система, яку дуже добре знають тут в Україні, система Патріот. Ми отримали від Сполучених Штатів, ми отримали систему Патріот. І, до речі, ці системи зараз знаходяться в Україні. Це ізраїльські системи, які були на озброєнні Ізраїлю. Росіяни, які допомагають ворогам Ізраїля, дуже здивувалися і почали невпинно горіти. Як же так? Ізраїль посмів допомагати Україні? Жах! Израиль нам не друг. Тут довольно драматическое изменение и риторики, и демонстрируемой позиции со стороны Ізраїля. Ми дякуємо Ізраїлю та його народові за цю надзвичайно важливу для України допомогу. А от росіяни роблять вигляд, що вони не розуміють, а чому ж так сталося? И вот сейчас что-то произошло. Видимо, произошел какой-то перелом. Може тому, що так звана Російська Федерація допомагає ворогам Ізраїля? Може тому, що так звана Росія є союзником Ірана, а Іран є ворогом Ізраїля? Може тому, що Україну атакують серед іншого і ірано-російські дрони? Тепер росіяни вже не соромляться і кажуть, як є. Конечно же, Россия должна дружить с Ираном.
должна помогать Ирану, поставлять Ирану технологии, значит, взаимодействовать по научной линии, в том числе и в ядерной программе, конечно же. Оцей тимчасово живий російський пропагандист насправді розповідає не те, що так звана Росія могла би зробити на допомогу Ірану, а те, що вона вже і так робить постійно, регулярно. А ще я маю нагадати, що росіяни активно підтримують Хамас, зустрічалися із представниками Хамасу, у тому числі і після терористичної атаки 7 жовтня. Конечно же, мы враги. И, конечно же, мы заинтересованы во всяческом ослаблении Израиля и помощи его противникам. Я переконаний, що ці слова російського пропагандиста обов'язково у Ізраїлі почують. Ну, принаймні, я від себе зроблю усе залежне для цього. А росіяни, якщо раптом хто не знав, не планують завершувати російсько-українську війну. Почему идет война? Да, и почему она будет продолжаться, конечно, до достижения всех целей специальной военной операції. Якщо раптом у когось іще були ілюзії, то ось росіяни прямим текстом про це кажуть. І ще вони взагалі-то хотіли би зупинити російсько-українську війну, але ті самі прості, звичайні росіяни не дають. Действительно, наше население, наши граждане требуют гораздо более жестоких действий от нас. Граждане требуют, нужно орешникам по Киеву, по Львову, хватит переговоров, и нам очень тяжело в этом отношении. Біднесенькі, як же їм тяжко цим миротворцям. Вірю, я особисто повірив. Ми із вами зараз маємо тільки один варіант. Або у війську, або для війська. Ми маємо зараз максимально допомагати силам безпеки та оборони України, зокрема із дронами камікадзе, тому що це основний ударний засіб на полі бою, і дефіцит у наших військових є досить значний. Тож я прошу вас про донат. Реквізити знову ж таки в описі до цього відео, а поки що наші воїни завдяки вам отримали 370 нових FPV, у тому числі і частина із них – це перероблені дрони. Підрозділ КОН дякує Сергію Стененко та його команді за чергову допомогу у вигляді 50 дронів FPV, які вже готові нищити ворога на Покровському напрямку. Слава Україні! Хижаки висот 59-ї бригади дякують команді Red Drone за ремонт та покращення FPV-дронів. Слава Україні! Героям слава! Група «Нон-стоп» 2-го окремого загону спеціального призначення «Омега» дякує спільноті Стерненка за надані 40 зенітних дронів. Будемо нищити окупантів. Слава Україні! Вітаємо! Хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані FPV-дрони «Русорізи», які зараз будуть працювати на Донецькому напрямку. Хочемо подякувати від нашого взводу БПАК 188-го батальйону 123-ї бригади ТРО. Дуже дякуємо. Ваша допомога нас наближає до перемоги і стримання ворога. Бажаю здоров'я! Ми група білоруських доброохотників у складі Міжнародного легіону Збройних сил України. Виказуємо велику подяку супольності Стерненка за предоставлені FPV-дрони і обіцяємо зробити усе можливе, каб гэтыя дрони були апошнє, що убачить російський окупант на українській землі. Так само нагадуємо, що нема маленькой допомоги, і любой уклад у агульную справу – гэта важкі аргументы для досягнення агульної мети, яка об'єднала вокруг себе мільйони свободних людей. Разом до перемоги! Слава Україні! Ми, воїни окремої 34-ї бригади, берегової оборони, морської піхоти, висловлюємо подяку благодійному фонду Стерненка за надані дрони. Разом до перемоги! Ми, бійці батальйону безпілотних систем 33-ї окремої механізованої бригади, дякуємо спільноті Стерненка та пану Стерненко за надані 50 чудових дронів. За допомогою цих дронів ми зможемо нищити окупанта на Донецькому напрямку успішніше. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава, друзі! У нас немає часу, ми або змінимося, або загинемо. І я зараз кажу не тільки про дронову протиповітряну оборону. В цілому нашій країні потрібна армійська реформа, і треба іще більше і іще активніше допомагати силам безпеки та оборони України. І поширте це відео, до речі.